Всім привіт, ви на каналі Роман Заєць. Сьогодні розкажу вам про свої самі останні покупки в Німеччині. Я трошки захворів, тому іноді буду кашляти. Я ніколи ще не разу сам не був в Німеччині, і те, що я купляю там, я бачу лише на фотографіях, і що по факту прийде до мене, це також сюрприз. Я стараюся ці коробки не відкривати до того, як записати відео, щоб передати вам самі справжні, самі перші емоції. Коробки відкриті, вони перевірялися на таможні. Цей раз воно все їхало через Польщу і все переверталося вверх дном купу разів. Давайте почнемо розпаковку з найбільшої коробки. Чому вона така гігантська? Вам буде смішно. Так, почитаємо газету. Дивіться, газета на німецькій мові. Чистий імпорт. Так, і перша бензопила в цій коробці. Отакий от одноручний макалаш. Ви скажете, да це дерьмо повніше. І будете праві. Німці такі пилки називають шрьотсаге. Ну, типа плюс-мінус, якщо перекладати, типа мусорні пили. Ця пилка була дана німцям мені в нагрузку. Цей лот весь я купив приблизно за 100 євро. Ціна була невелика, тому це в подарунок. Рідний чехол. Я думаю, всі ви чули про пили Макалаш. Взагалі, Макалаш робить дуже якісні пилки. Просто це одна з таких найменших пилок, бюджетних, одноручних. Десь 80-х років. Я думаю, що якщо взяти любого виробника, то бюджетні пилки, вони скрізь будуть не ахті. Хотів ще також сказати, що американські пилки досить такі велика рідкість в Німеччині, бо самі німці дуже неохотно роблять міжнародні покупки, міжнародні відправки. Все, що в них купляється, 90% вони хочуть, щоб приїхали до них додому, заплатили готівкою, ніяких пересилок, ніяких банківських переводів. Дивіться, із-за чого така здоровенна коробка. Представляєте, німець просто чи не зумів, чи не захотів розбирати пилку. Ця пилка дуже крута. У мене ще такої в колекції не було. Це штіль Super 10, так, S10 вона називається. Ця пилка зроблена з більш ранішньої моделі 08 Super. Вона йде повністю в алюмінієвому корпусі. Тут стоїть мембранний карбюратор, приблизно 7 тисяч максимальні оберти. Ця пилка, вона йде не високооборотиста, навпаки, з великою тягою. Тут стоїть гарнітура на 404 крок, така як у Орала. Такий древній логотип штіля з прямими буквами на фоні пенькового зрізу. Бачимо тут величезну пробку бензобака. І хочу ще сказати, я вже заговорив, що ця пилка на 90% точно така ж, як штіль 08S, тільки з однією основною відмінністю. В неї баланс продольний, а у штіля 08 він більш компактний, збитий до центру. Бачимо тут напис Made in West Germany. Тут бачимо таку наліпку з адресою і назвою дилера, тобто продавця в Німеччині. Опа, я знайшов ще одну пилку. Я просто пам'ятаю, що була мова про Макалаш, але дивлюсь, що то, напевно, був типу як запчастини. А от ще один Макалаш, він комплектний. Дивіться, от ще одна пилка. Ну, це такий лот дешевий. Я сподіваюся, що я продам Макалаш і зможу хоча б відбити доставку цієї здорової коробки. Ну, тепер почнемо з цього. Те, що ви тут побачите, вас дуже ошелешить. Бо я впевнений, що ніхто не бачив такої пилки. Так, не дивіться, зараз я зріжу плівку. І так, друзі, перед вами сама перша бензопила, випущена фірмою Husqvarna. Модель MS-90A. У цієї моделі є багато модифікацій, таких як 90A, E, F. Але модель A – це найперша модифікація, яку зробила серійно на своєму заводі Husqvarna. Першим
прототипом бензопили Husqvarna стала модель Аляска 1, і з того прототипу зробили модель MS-90A. Це був 1959 рік, і ще тоді цей індекс у моделі Husqvarna був точно такий, як у Штіля, MS. Досить така комічна ситуація. Зверніть увагу на цей бензобак здоровенний. Бензобак виглядає дуже круто. Серійний номер має 4 цифри. Це свідчить, що це доволі таки рання модель. Який крутий значок Husqvarna. Такий логотип Husqvarna старого зразку ще наносили на гвинтівки і на швейні машини, які ще століття назад робила Husqvarna перед тим, як робити бензопили на своєму заводі. Що цікавого, те, що 1959 рік – це рік випуску Штіль Контра, першої бензопили Штіль, яку міг підняти, якою могла управляти комфортно одна людина. Штіль Контра – це розпіарена модель, всі про неї знають. Husqvarna MS-90A – перша бензопила Husqvarna, про неї мало хто знає. Husqvarna увірвалися на ринок вже досить таки технологічною моделлю. Тут стоїть карбюратор Tillotson мембранного типу. Тобто нею вже можна було працювати у всіх положеннях. Горизонтально, вертикально, валити, розкрижовувати дерева. Чого не скажеш про ту ж саму дружбу, яка технології значно відставали. І перші дружби ще дуже-дуже багато часу випускалися з поплавковими карбюраторами. Стартер, бачите, з пружиною, який змотує шнур назад. Це все, можливо, звучить комічно, що така технологія, як змотка шнура назад. Але на той час мали далеко не всі бензопили. На деякі треба було вручну наматувати шнурочок кожного разу, коли ти хотів провернути колінвал. Подивіться, який масивний глушник тут стоїть. Оця бокова кришка, вона є не тільки прижимною кришкою шини, це ще й маслобак з ручною подачею масла на ланцюг. Хочу сказати, нагадати, що перші бензопили «Дружба» на той час не мали взагалі функції змащування ланцюга. Саме ця модель була на оснащенні шведської армії в 60-ті роки, і їх випускали в кольорах хакі. Ця бензопила трошки некомплектна, тут не вистачає кришки карбюратора, кришки, ручки газу, і саме тому я мав змогу купити її. Якщо такі пилки повністю комплектні, повністю в робочому стані, їх купити в принципі неможливо, бо всі вони вже давним-давно викуплені по частним колекціям. І остання на сьогодні пилка. Дивіться, як якісно запаковують Німеччині. Купа пінопласту. Це пилка Штіль 045АВ, куплена з гарною знижкою, вона не в робочому стані. У мене є декілька подібних бензопил, але саме 045-ї модифікації в оранжевому кузові немає. У мене є десь 3 штуки 045АВ, це воєнні бензопили німецької армії, вони побудовані на базі Штіль 045АВ. Ну, одна з найякісніших, найвиносливіших бензопил Штіль. Вона зроблена максимально потужно. Корпус весь з товстих стінок з алюмінієвого сплава. Логотип Штіля старого зразку прямий на фоні пінька. Стартер об'єднаний з маслобаком, тобто стартер прикриває маслобак. Великий бензобак, карбюратор мембранного типу фірми Tillotson. Тут не вистачає кришки повітряного фільтра. У мене є такі кришки, тому відремонтувати і закомплектувати таку пилку не буде великої складності. Ну, взагалі, про цю модель я вже знімав декілька роликів, коли розказував про модель Штіля 045АВЕК. Класна пилка, 100% колекційна модель. Отакими були мої покупки в Німеччині за останній місяць. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви були з Романом Зайцем.